У Рівному під час пожежі ледве не загинув бездомний чоловік. Вогонь спалахнув у п'ятницю в обідню пору на вулиці Басівкутській. Місцеві жителі побачили дим, що валував із закинутої одноповерхової будівлі та викликали рятувальників. На місце події виїхав черговий караул та оперативно-координаційний центр. В ході розвідки в задимленій кімнаті рятувальники виявили Безхатченка, 1964 року народження. Чоловіка відразу вивели на свіже повітря. Допомога медиків йому не знадобилася. На гасіння пожежі було подано два водяних стволи. Вогнем пошкоджено старі речі домашнього вжитку, а також сміття. До ліквідації пожежі було задіяно 11 рятувальників та 3 одиниці спецтехніки ДСНС.